Вітаю вас протягом кількох хвилин. Найцікавіше зі спортивного життя Черкащини. Черкаський футбольний клуб «ЛНЗ» завершили збори у Туреччині. На них команда Олега Дулуба зіграла 9 контрольних матчів. У завершальному наша команда мінімально переграла «Динамо» Батумі. Єдиний і переможний м'яч забив Наумець. На двох турецьких зборах черкаська команда зіграла 9 спарингів, завершили грою проти грузинського «Динамо». ЛНЗ провів матч в атаках. В одній із них суперник порушив правила у власному карному майданчику, проте Бойко не реалізував пенальті. А вже за кілька хвилин черкасці забили, відзначився Наумець, вдало зігравши на добиванні. Більше в цьому матчі команди не забували. Проти чемпіона Грузії дуже чудова команда, дуже гарні виконавці. Тому я вважаю, що закінчили в гарному настрої та вже готуємось до наступної гри. Розкажи про гол, тобі сьогодні вдалося забити. Так, просто бачив, що Яшарі буде бити і просто йшов у створ воріт. Там вже дивлюсь, що голкіпер відбуває перед собою, я був перший на добиванні. ЛНЗ закінчив турецький збір, а разом з ним і підготовку до другої частини української прем'єр-ліги. Наша команда зіграє перший матч другої половини УПЛ проти лідера чемпіонату Кривбаса. За словами гравця команди Максима Прядуна, вони очікують на непростий матч. Буде важка гра, бо після такої перерви досить 2 місяці не грали в футбол, навіть більше, да. 3 майже. Тому, звичайно, не зрозуміло, як Кривбас готувався. Вони не знають, як ми готувалися. Буде важко. Цей матч заплановано на 23 лютого о 15:30 за київським часом. Зіграти його ЛНЗ має на стадіоні у Ковалівці. Футболіст збірної Люксембургу Олів'є Тіль приєднався до футбольного клубу ЛНЗ. Він має досвід виступів у українській прем'єр-лізі. У 2020-2021 роках Тіль виступав за Полтавську Ворсклу. У 32 матчах забив 12 м'ячів, ще 9 разів асистував партнерам по команді. До переходу в ЛНЗ грав за турецький Еюб Спор. Після того, як я отримав пропозицію, радився зі своєю сім'єю і дружиною, зокрема. Я радий, що врешті-решт ми досягли згоди. Думаю, це добре для обох сторін. І для мене, і для клубу. Для тебе футбол в Україні вже не новий. Чи слідкував ти за чемпіонатом, коли покинув Україну? Так, звісно. Я постійно стежив із того дня, як поїхав з України. Підтримую цей чемпіонат і не випускав його зі свого поля зору. Що знаєш про черкаський клуб? Хороший клуб, який вийшов до прем'єр-ліги. У Черкасах зародився великий проєкт. Це дуже цікаво і я хочу допомогти досягти цілей у ньому. Сергій Скіра більше не граве черкаських мав Дніпро. У нього чинний контракт із клубом, проте тимчасово Сергій переходить за договором оренди до іншої команди Суперліги – «Київбаскет». Сергій Скіра – вихованець Одеської баскетбольної школи і долучився до мавп у 2020 році. Спочатку виступав за збірну Черкаської області «Черкаські мавпи-2» у вищій лізі. В тому ж сезоні він отримав і свій перший ігровий час у Суперлізі. В цьому сезоні Скіра провів 24 матчі за черкаські мавпи Дніпро, набираючи в середньому за гру 8,5 очок плюс 7,5 підбирань, 0,4 передачі і 0,3 блокшоти. У Черкасах відбувся черговий бабл жіночої вищої ліги. Збірна Черкаської області «Венето Черкаси» обіграли козачку КПУ «Одю США», але поступилися «Інваспорт». Козачку КПУ наші дівчата обіграли з рахунком 61-57 у «Венето Черкаси». Анастасія Костоглот стала найрезультативнішою, набравши 21 очко. А Анна Ніколаєва оформила дабл-дабл із 12 очками та 15 підбираннями. А ось проти лідера чемпіонату команди «Інваспорт» наші дівчата були безсилі. Хоча збірна Черкаської області «Венето Черкаси» дала справжній бій суперницям. Проте остаточний результат 44-49 не на їхню користь. У «Венето» Анастасія Костоглот набрала 23 очки та зробила 8 підбирань. Футзальна команда Черкаси «Обленерго» відіграли 9-й тур першої ліги. Черкасці здобули важливу перемогу над командою «Комфорт-сервіс» і забезпечили собі місце у фінальній частині. Крім того, наша команда ще може поборотися за 3-тє місце у своїй групі. А це дасть право грати матчі плей-офф із другою командою іншої групи. Для господарів після низки невдач ця гра була надважливою, адже у разі поразки черкасці практично втрачали б шанси на наступний раунд змагань. Черкаси «Обленерго» розпочали не надто швидко.
Забитого м'яча уболівальникам черкасців довелося чекати аж 15 хвилин, поки Скоров із середньої відстані вразив ворота суперника. Але вже за 3 хвилини гості рахунок зрівняли. Ніхто не зіграв на підстраховці перед власними воротами, коли забивав Переходько. Але через хвилину черкаси «Обленерго» знову виходять уперед завдяки комбінації Кошелюк-Лобов. У другому таймі черкасці віддали ініціативу супернику, проте ще двічі вразили ворота гостей. Спочатку швидко розіграли штрафний і Ткаченко забив у третє, а всередині другого тайму Петришин встановлює остаточний результат, упіймавши суперника на розіграші 5-го гравця. Ця перемога виводить черкасців до наступного раунду змагань у першій лізі і дає шанс черкаси «Обленерго» зачепитися за третє місце у групі. У Черкасах відбувся всеукраїнський благодійний турнір із футзалу «Вампро Плюс Кап 2024» серед ветеранів. У турнірі взяли участь 6 команд, 5 представників Черкащини та 1 команда з Кропивницького. Перемогу ж святкували ветерани Чорнобаївщини. 6 команд було поділено на 2 групи, зіграли в 1 коло кожен з кожним. Далі команди, які зайняли 3 місця у групі в стадії плей-офф, розіграли 5-6 місце, другі команди – 3-4, а переможці груп зійшлися у фіналі. У запеклому фіналі ветерани Чорнобая та агротехи з Кропивницького в основний час сильнішого не виявили. А в серії пенальті сильнішими стали чорнобаївці. У матчі за 3-е місце ватутінський «Світ композитів» обіграв черкаський «Казбет». 5-м став черкаський «Дніпро», 6-ми – ФК «Чигирин». По закінченню турніру усі учасники отримали пам'ятні подарунки. Такими були новини спорту на телеканалі «Віка». Яскравих вам перемог. Побачимося.